Вершовик можна їсти молодим. Після дощу тепер багато. А це я не знаю, що таке. Це не баранячі роги, ні голови. Хто в темі, пишіть. От такі грибочки вже у нас ростуть. От, ще сироїжка червонява така. Тут знову-то. От, не знаю, що це за гриби, чи можна їх їсти. Прошу написати, хто розбирається добре. Можливо, вони виростуть більше. Правда, не знаю, що їм дадуть. Вони біля дороги. Ну, тут сироїжки такі, вони зелені. Їсти мені. Тут ще одна. Так що грибів є. В лісі багато різних. Білих, правда, мало. Але хто шукає, той знаходить. Всім дякую, дивіться, далі буде.